Менторка тренінгу Ірина Дразман розпочинає першу лекцію на тему «Навіщо ми комунікуємо» у триденному мотиваційному таборі для підлітків «Life Start». У мене ще велике запитання. Дивіться, ми ж розумні люди з вами, правда? Ми вміємо говорити. Вміємо чи ні? Так, да, вміємо. Чулися? Каже, цей проєкт започаткували три організатора з Харкова. Богдан, Даша і Вероніка – три підлітка з міста Харків, які переїхали і були розкидані по всій Україні, мали ідею творити добро і допомагати українській молоді зараз в дуже складні часи, отримавши, залучивши фінансування в рамках програми «Апшифт України» за реалізацією ЮНІСЕФ. Вони зробили табір. За словами Ірини Дразман, мотиваційний тренінговий табір має насичену програму. Протягом 3 днів на учасників чекають тренінги та майстер-класи, розвиток навичок стресостійкості. В принципі, дуже багато ми будемо говорити про психологічне здоров'я і про те, як його зберегти і підтримувати в цей надзвичайно важкий час. Командні ігри, тімбілдинги. І, знаєте, така велика наша мета – це створити дійсно атмосферу. Атмосферу підтримки, атмосферу, в якій можна ділитися, в якій можна бути почутим. Один із організаторів табору, Богдан Ємець, розповідає, хто може бути відвідувачами табору. Тренінги різні, вони за різною кількістю, буває 1,5 години, 2 на різні теми. Учасниками можуть стати будь-хто з 14 до 18 років, неважливо хто. Може бути внутрішньо переміщена особа та й місцева, бо війна, на жаль, торкнулася кожної людини, кожної дитини, тому дуже багато стресу, цей тягар, і потрібно його позбуватися. 14-річна хмельничанка Ірина Громова каже, чому вирішила взяти участь у триденному таборі. Мені сказали, що тут будуть всякі різні теми, по типу конфлікти, спілкування, діалоги, командні ігри, вправи. Багато нових знайомств. Софія Чупенко, 14. Вона жителька Харкова. Каже, переїхала до Хмельницького 3 місяці тому. Зізналася з телеграм-чату. Я вирішила взяти участь, тому що мені було цікаво. Мені, якщо чесно, нічим тут займатися, так що мені було дуже цікаво потрапити сюди. Я дуже хочу тут поспілкуватися з людьми, знайти собі нових друзів, розкрити себе якось по-новому. Перший подібний табір на 55 учасників провели у місті Івано-Франківськ, каже співорганізаторка Вероніка Сосніч. Ми отримали дуже багато приємних відгуків, тобто дітям пішов цей табір на користь. Вони зрозуміли, що це дійсно те, з чим потрібно наразі справлятися, перейти через якісь свої бар'єри всередині. Вони знайшли собі нових друзів у Франківську і якось освоїлись більше. За словами Богдана Ємець, подібний тренінговий табір планують провести ще у кількох містах України. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.